Неодноразово звертаються мешканці міста Лубен в зв'язку з тим, що проїжджа частина дороги неналежно зремонтована. Так як біля ШБУ-9, біля путіпровода, біля авторинку, дуже велика яма, в яку трапляються дорожньо-транспортні пригоди. В зв'язку з тим, що ще раз зараз вода стікає, сніг, ями, які знаходяться на проїжджій частині, вони заливаються водою, їх просто не видно. Непонятно, чи вона глибина, чи вона просто вода. І люди втрапляють в такі пригоди, б'ють колеса, диски і жалуються в зв'язку з тим, що дороги не відповідно, що ніхто не ограждає їх, нічого не роблять. І ми приймаємо міри, я ж кажу, пишемо листи в адміністрацію, в міську раду, тим особам, які відповідають за дані дороги. Будуть притягнуті винні особи до адмінвідповідальності, які відповідають за утримання автомобільних доріг. Складені будуть на них адмінпротоколи, повідомлені в міську раду, щоб ремонтували, робили, хоча б засипали їх чи щебінем, чи чим-небудь, хоча б, або вставляли знаки, що там є небезпечна ділянка в зв'язку з тим, що там велика яма.